зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертву і побили. Якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. Вийшли, на поході стояли там під відкритим небом і холодні, холодні, там нічого не було. Прийшли ми потім пізніше корову, теж у жахливому стані, там кістки і шкура. Якби йому пропонували допомогу там з кормами, він тільки погоджується на матеріальну допомогу, щоб йому фінансово допомагали. І, ну, викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції, тому що таке було, що я створила на заяву, мене прийняли.